Всем привет! Сегодня покажу вам разборку вот такого дозиметра ретро, дуже рідкісний. Їх дуже мало залишилось, і в такому стані, як це, ідеальний новий, знайти майже неможливо. Він під пломбою заводською, абсолютно новий, без жодної царапинки і потертості, не використовувався. Зараз проведу його розборку і при вас пломбу зірву, покажу все, що всередині. Називається він «Берег». Такий значок заводу, напевно. Тут гама, намальований значок. Має два перемикачі, от такі, червоний, зелений, і отут кнопку. Батарейки тут нестандартні, такі вже не виготовляють. Можна знайти сучасні аналоги, але їх використовують. Ну, в мене немає на це часу. Можна підключати напряму. Я тестив від блоку живлення, перевіряв від скількох вольт він працює. Все чудово, схема продумана. Отут така кришка. Давайте розберемо його. Покажу все, що всередині. Тут є заводська пломба. Зараз вам покажу. От вона. Ось там знаходиться. В батарейному відсіці написано на ній 8. І квадратиком таким втиснута. Це заводська пломба. Означає, що ніколи його не розбирали. Він в заводському стані. Тут холдери на батарейки якісь. Ось такий один, шістого часу холдер. І другий. От. От є наклейка всередині. Берег ІРІ-1. Називається заводський номер. От 4098 чи 99. Так, і тут позначено плюс-мінус, де і тут. Плюс-мінус. Пломба його заводська. І все. Давайте покажу зі всіх сторін вам його і потім перейдемо до розборки. Дуже легкий, всередині нічого важкого нема. І стрілочний індикатор мікрорентгена в час. Ну, давайте приступаю до розборки. При вас пломбу зірву. Для чого розборку робити? Коли прилад під пломбою, зараз поясню, це обов'язково потрібно робити, якщо ви для себе прилад купуєте, чи навіть продаєте іншим, тому що якщо всередині попала волога, вологе повітря навіть, або в пил, вода під дощем, грязюка, затекло, всередині може бути ржавчина, гниль, навіть під пломбою заводською. І щоб попередити те, що помре прилад, потрібно зірвати пломбу, краще зірвати її, відкрити прилад, перевірити, чи туди ніколи вода не потрапляла, кислота з батарейок, які потекли. Тому не жалійте, пломби зривайте сміливо, цим ви можете попередити те, що ваш прилад вийде з ладу. Ось так всередині виглядає, тут як бачимо все ідеально. Все чистеньке, немає ні кислоти від батареїк, ні ржавчини, окислів, нічого. Лічильник СБМ-20 встановлений. Схема проста, без мікросхем, без процесорів, аналогово. І стрілка, такий мікроамперметр. Динамік, пищалка пізокерамічна. От є ще регулятор змінний, якийсь потенціометр, резистор.
Ось так, тут припаяний анод, плюс, як бачите, а катод просто притиснутий. От в таку вилку зажимну. Ну от і все. От всередині весь прилад, ви бачите. Можна вийняти плату з кону. Тут вона кріпиться на один тільки болтик. Зараз я його відкручу. От. І тепер її можна до себе достати, бо тут такі язички пластмасові тримають всю плату. І все. От з другої сторони. Плата 91-го року, бачимо прилад. І от з цієї сторони, дивіться, кому цікаво. Трансформатор досить великий такий. Одна мікросхема є все-таки, о, вона під динаміком. Ну все, показав вам прилад всередині. Все бачили. Все. Всім до нових зустрічей.